Перед Великоднем рятувальники перевірили храми, перше оглянули Катерининську церкву. Отець Роман повідомив, що вогнегасники є у достатній кількості. Вони в робочому стані та знаходяться у доступному місці. Начальник міського управління ДСНС Чернігівській області Петро Дюхтяр звернувся до відповідальних осіб, аби вони регулярно перевіряли засоби пожежогасіння. В залежності від марки вогнегаснику. В основному у нас по місту Чернігова використовуються вогнегасники порошкові, які виробляє наше місцеве підприємство «Поштехніка». Вони щорічно повинні проходити технічну перевірку. Оскільки є за рік експлуатації, є загроза і скиду тиску, який знаходиться балончиком всередині вогнегаснику, і злежування вогнегаснячого порошку, тому щорічно вони проходять технічну перевірку раз в рік. Оцінили і стан електричної мережі храму. Проводка фактично не стара. Тому що декілька років тому міняли, так, самі пороізоляції робили також. Тобі ж все виконано згідно норм належності. Шляхи евакуації відповідають вимогам. Вони не захаращені, кажуть рятувальники. З храму Святої Великомучениці Катерини вирушили до Троїцького кафедрального собору. Тут в наявності 5 вогнегасників. Тиск в нормі. Вогнегасники були заряджені в першому місяці 2018 року. Тому даний вогнегасник, в принципі, готовий до експлуатації за призначенням. Поспілкувались з персоналом храму, а потім наглядно продемонстрували, як користуватися вогнегасниками. До тренування залучили студентів духовного училища. Як ним користуватися? Виривається оце запобіжник, такий чорний, потім виривається запобіжне кільце. Далі однією рукою ми держимо за нижній важець, іншою направляємо в середок пожежі на відстані не далі, ніж 2 метри. Нажимаючи на верхній важіль, виходить порошок, ми підходимо і поступово гасимо полум'я. Присутні захопилися процесом, вирішили спробувати і себе в ролі надзвичайника. Підсумовуючи результати перевірки, рятувальники повідомили, що значних і критичних порушень не виявили.